Всім привіт! У мене є один знайомий, який має російське коріння, дуже багато друзів на території Російської Федерації, і до 2014 року часто їздив туди до Росії, до друзів. І коли повертався, він казав дивні речі. Він казав, що краще бути русським в Україні, ніж хахлом в Росії. Що б ти не робив, як би ти не любив ту країну, ти завжди будеш для росіян хахлом. Ця людина зараз не їздить до Росії, і я думаю, що в його словах була рація. От саме про це я хочу з вами сьогодні поговорити. Чому росіяни так ненавидять українців і як це впливає на життя людей на окупованих територіях? Чому вони сподіваються, дехто з них, на якусь допомогу від Росії, на покращення життя, а насправді вони будуть завжди для росіян людьми другого сорту? Мене звуть Анна Романенко, я головна редакторка маріупольського сайту «Мариуполь.com.ua» і розповідаю про важливі, цікаві речі, про Маріуполь, маріупольці, про життя наших людей. Якщо вам цікава ця тема, будь ласка, підписуйтесь і допомагайте нам поширювати наш контент. А розпочну я з декілька історій, які я записала протягом останніх 2-3 місяців під час роботи на сайті «Нуши29.com.ua». Якось поговорила я з маріупольцем Миколаєм. Він з родиною мешкає у Лівобережному районі, мешкає там і зараз. Під час блокади Маріуполя він перебував з родиною у підвалі багатоповерхівки, а коли бомбардування припинилися, і вони піднялися на поверхню, то їх всіх примусово посадили в автобус і відправили до російського Таганрогу. Зазначу, що для людей, які мешкали у Лівобережному районі Маріуполя, не було іншого варіанту евакуації з зони бойових дій, аніж як через територію Російської Федерації. Все через те, що ще у березні 22-го року був підірваний міст через ріку Кальмус, який з'єднує два береги міста Лівобережний і Правобережний райони. Ну і крім того, саме район Азовсталі так нещадно бомбардувався, що у людей не було безпечного шляху пробратися в іншу частину України, тому люди їхали саме автобусами до території Росії. Там, в Таганрозі, він опинився спочатку з родиною, з дружиною, з донькою, у такому загальному таборі, куди звозили евакуйованих з Маріуполя. Ну, а потім вони вирішили трошечки пожити на Росії. Переїхали до Ростова-на-Дону. Чому таке рішення ухвалили вони? Ну, по-перше, в Україні була війна, тривала активна фаза бойових дій, і Маріуполь ще вона тривала на той час, то вони вважали територію Російської Федерації більш безпечною, ніж територію України. По-друге, цей чоловік Миколай, він ніколи не мав антиросійських настроїв. Ну, він взагалі вважав себе політичною людиною, така, знаєте, що просто про побут, і тому у нього не було яких таких неприємних відчуттів. Вони не виникли чомусь навіть після бомбардування і знищення рідного Маріуполя. Ну, не виникли, розповідаю, як воно є. І більш того, у нього була рідня на території Росії, і він вирішив спробувати, що ж воно таке життя. Але з'ясувалося, що життя воно не солодке, дуже багато проблем. Для того, щоб орендувати квартиру в Ростові-на-Дону, треба великі гроші заробляти щомісяця. Він так порахував, що мінімум зарплата, яка йому потрібна для того, щоб і платити оренду квартири, і забезпечувати родину всім необхідним потребами, там одяг, їжа, бо люди вирвалися з пекла без нічого, то йому не менше 70 тисяч рублів треба на місяць. Такої роботи для українців в Ростові нема, наскільки я знаю, і в інших містах. Більше того, коли він починав шукати ту роботу з таким рівнем доходу, то йому прямо в обличчя кидали, що і без вас, хохлов, тут немає, нам не вистачає такої роботи, а тут ви ще приїжджаєте і забираєте наші вакансії, то валіть туди, звідки ви прийшли. От такий негатив. Ну, от вони рік так покрутилися в тому Ростові і повернулися до Маріуполя. Житла у нього власного немає, воно згоріло під час бомбардувань російських. Ну, і вони поселилися в квартирі сестри дружини, яка дозволила, яка сама поїхала за кордоном зараз, ну, а їм дозволила жити, поки вона от не вирішить, поки не докупований Маріуполь. Отак вони живуть.
І він каже, сказав мені таку річ, цей Микола, що насправді зараз йому в Маріуполі немає різниці. Він у нього по відчуттям, що в Ростові-на-Дону, що в Маріуполі одне те саме. Він відчуває себе чужаком, людиною другого сорту, тому що він не має впевненості в собі, не відчуває себе корінним мешканцем Маріуполя, бо чужинці заполонили все і всюди, їм надається краща робота, як це було в Ростові, і він бідкається на це своє життя. Інший приклад, жінка Олена, до початку повномасштабного вторгнення Олена працювала менеджеркою в одному із відомих маріупольських банків. Після блокади, коли стало можливо виїжджати, залишати місто, вона поїхала до Краснодарського краю, до Краснодару. На відміну від Миколая, для оцієї пані Олени це був свідомий вибір. Вона вважала, що, ну, попри це все, от жахіття, яке влаштувала Росія, ця жінка вважала, що життя в Краснодарському краї буде кращим для її родини. По-перше, російськомовне середовище, до якого вона звикла. По-друге, теплий край, близькість до моря. Вона подумала, що зможе непогано жити там. Яке ж було її здивування, коли вже перший тиждень вона оселилася в Краснодарі, вони не бідна родина, вони зняли квартиру, тобто фінансово вони не мали проблем, але вже перший тиждень їм на машину, на автівку зверху хтось накидав каміння. Це повторювалося декілька разів, машина була пошкарябана, спорчена. І вона каже, я ніколи не думала, що дійде до того, що Росія, яку я так завжди любила, де у мене стільки друзів і стільки родичів, що мені будуть в спину моїй дитині кричати, коли ми будемо повертатися з магазину, хахли нацисти. Тобто українці, які все ж таки попри війну обрали собі за можливе жити на території країни-агресорки, вони стикаються з побутовою, ну, з ненавистю з боку росіян на побутовому рівні. Тобто це не тільки таке загальне російське явище, це от просто на всіх рівнях до побутового. І ця ненависть до українців, вона ж підкріплюється з кожного телевізора, з кожної праски, телеграм-канали, блогери, всі просто демонструють цю ненависть і посилають ненависть у маси. Є такий відомий блогер, зараз я вам зачитаю, Утінков його прізвище. Він от нещодавно розмістив у себе в телеграм-каналі історію про подію, яка відбулася в Калінінграді. Просто зачитаю, допис короткий. В Калининграде Свинько подрался с хохлом. Это фамилии двух мужиков, которые чуть не убили друг друга, выясняя, чья фамилия менее украинская. Мужчины выпивали в компании, обсуждали политику. В какой-то момент они начали обсуждать фамилии. Первый мужчина заявил, что фамилия Хохол – это клеймо, а второй ответил ему, что настоящим показателем предателя является фамилия, которая заканчивается на «ко» – Свинько. После этого началась драка. Мужчину с фамилией Хохол доставили в больницу после драки. Слухайте, у мене, чесно кажучи, є великі сумніви, що є таке прізвище Хохол, і що взагалі, що ця історія існувала у реальності, у мене є великі сумніви, але це і не важливо. Не важливо, чи це правда, чи це вигадка цього Утінкова від першого до останнього слова. Головне те, що він у маси закидає у цю ненависть, зневагу до українців, зневагу до людей, які мали б хоча б якийсь стосунок до українців. І все це працює проти людей. А що відбувається в той час окупації? Щодо людей, да? А те саме відбувається. З перших днів окупації Росія почала принижувати людей. Масові фільтрації, обшуки, досмотри документів. Потім пішло збір всебічних довідок на підтвердження свого статусу, своє прізвище, право проживати там, де ти проживаєш. Абсолютна беззахисність людей перед законом, перед людьми з бородами, перед людьми зі зброєю. Поліція не реагує на виклики
там, де задіяні громадяни Російської Федерації, там, де задіяні мешканці регіону Чечня, просто не реагує. І людина знає, що вона абсолютно беззахисна перед злом і злочинами на території, які зараз контролює Росія. Ну, найбільше, звичайно, людей ставить у таке становище приниження житлове питання. Бо людям доводиться зараз в окупації, в Маріуполі, доводити, що квартира, в якій жили три покоління родини, і де мешкає там якась от людина зараз, що це саме власність цієї людини, їй треба доводити. І не факт, що вона зможе це довести, коли всі документи згоріли, зруйновані росіянами ж багатоповерхівки. І в такому випадку людину просто позбавляють права на її майно, на її квартиру. Десятки тисяч, а може сотні, як мінімум 200 тисяч людей, які зараз поїхали за межі Маріуполя, вони позбавлені права навіть довести технічно, що те майно, яке вони заробляли, яке купували за власні гроші, які належать їм і їхнім родинам, що це їхнє, їх просто обшукують, їх крадуть. І мені здається, що саме ці крадіжки і це і є основна перша причина такої глибинної ненависті росіян до всіх українців. Ця ненависть розпочалася ж не сьогодні, а сотні років тому, коли спочатку у той паросток Російської імперії, які створили насправді українці, почало заявляти про себе і почало красти українську історію, українські реліквії, українські ікони, витвори мистецтва, прізвища українських науковців, українських митців, українських освітян. Все, що можна вкрасти, вони крали. Тобто ці пральні машинки, унітази, які вони тягнуть з фронту зараз, це все дрібнички порівнянням з більш масштабними крадіжками, які крала держава. Нарешті вона вкрала українську церкву і привласнила собі право називатися митрополією. І це все відбувалося протягом сотні років. І, мені здається, ненависть росіян до українців – це ненависть самозванців. От так воно і є. От нещодавний випадок, дуже відомий, всесвітньо відомий український художник Петро Антип розповів, що нещодавно у Німеччині відбулася виставка російського авангарду, виставка живопису російського авангарду. Так от, серед того живопису, який росіяни привезли до Німеччини на ту виставку, не було жодного російського художника. Жодного. Всі роботи, які були представлені в експозиції, були роботами українських авангардістів. І це свідчить про про те, що я казала. Крадіжки на всіх рівнях. І найбільше, що дратує крадіїв, це от саме можливість що через цих клятих українців, які досі живуть, оця правда періодично спливає на поверхню. Особливо зараз, після початку повномасштабного вторгнення. Буквально вчора гауляйтер Маріуполя, цей як Олег Маргун, він повідомив містянам таку радісну новину, що він турбується про те, щоб надати безкоштовну квартиру мешканці Карелії, яка ще в 22-му році приїхала до окупованого Маріуполя, передавати досвід маріупольським вчителям і вчити розуму українських дітей. Ну, тобто це вчителька, яка сама приїхала в 22-му році у Маріуполь із далекої Карелії і притащила сюди у місто всю свою родину. Так от тепер ця жінка звернулася до Маргуна з проханням надати їй безкоштовне житло. І це безкоштовне житло їй буде надано. Таку от обіцянку дав Маргун. А в той час десятки тисяч маріупольців, яких росіяни позбавили права на власність, досі живуть в чужих хатах. Або дехто навіть досі живе у підвалах без надії встановити справедливість. І деякі люди в Маріуполі починають думати, що от в цьому безпреділі і цій несправедливості винна не Росія, а так звана фейкова ДНР. Але мені в цій ситуації хочеться звернутися до маріупольців, до тієї частини людей, які знаходяться в окупації і чомусь ще вірять те, що Росія прийшла для того, щоб покращити їхнє життя. Люди, подумайте просто один разочок.
Росія вас вбивала протягом 3 місяців. 3 місяці вона нищила вас, як звіряток в тирі. Просто вбивала квартал за кварталом, будинок за будинком. Вбивала безжально. І ви дійсно думаєте, що після цього когось на Росії буде турбувати ваше життя? Будь ласка, будьте свідомими. Дякую, що слухали мене. Підписуйтесь на наш канал і давайте висловлювати свої думки от з приводу такої складної теми, про яку я зараз з вами обговорювала. До зустрічі!